сейчас люди подошли к Альфа-банку, хотят забрать в Альфа-банке стол. Давайте, може, це оттянемо. Оце стекло, щоб не поубивали. Хлопці, як хлопці, кот. Жінка ж повинна чекати. Ми не брехали. Я їм прийшла сюди, а вас тут звали до таких, що не пронали. А це на це, спухали на ногу. Ви не спать. А кого ви захищаєте? Ви лучше нас захистили. Кого ви захищаєте? Я треба спорить. А хто ж ви тут? А ви хто тут? Москалі там. Москальське. Це москальське приміщення. Москальське приміщення. Це москальське приміщення. Поясніть, якщо ви кажете, що це москальське приміщення. Там москальське приміщення. Ви маєте якось пояснити. Це приміщення фінансується армія, яка вбиває нас, мене, вас, їх теж. Розумієте, чи ні? Я знаю. Ви були там. Вбиваю. Так, вбиваю. Ви бачили, як воно все вбиває. Да.